Мені не зрозуміло, тобто ці дії, чому? Тому що дійсно з урахуванням графіку президента ми направили завчасно повістку і були телефони, які дозволяють помічникам зв'язатися зі слідчим, і якщо ця дата співпадає з якимись планами, державницькими заходами президента, то, звичайно, слідчий піде на зустріч і перенесе. Але цього не відбулося. Хоча дійсно вже після неявки, після озвучення мною цього факту і резонансу в ЗМІ, то того дня ввечері вже представники адміністрації президента зв'язались з слідчим і попросили про узгодження дати, на яку зможе бути допитаний президент. Договорились о даті? Ні, вона ще не узгоджена, тобто на п'ятницю остаточно. Тобто на сьогоднішній день вони просто вишукують, як повідомляють, саме дату, яка дозволить без проблем здійснити цю слідчу дію, завершити.